Доброго ранку! На годиннику 7:30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до новин. На Миколаївщині залишили всього 6 жителів, які в роки Другої світової війни були в'язнями концтаборів. Вже традиційно цього дня їх рідні влаштовують зустріч з молоддю, аби нове покоління не забувало про ті страшні часи. До загальноосвітньої школи номер 11 запросили студентів, які мали змогу поспілкуватися із близькими колишніх в'язнів. У Світлани Горіної тортури концтабору пережила рідна бабуся. Жінка каже, рідні згадували, що на момент визволення у свої 17 вона важила 25 кілограмів. Наразі Анні Барановській пішов 91-й рік. Вона у нас молодець, ми її гордимося. Вона в нас молодець, ми нею пишаємося. Ну, звісно, справа така, що бентежить душу. І для бабусі все життя, скажімо так, вона була табу. Тому що на цю тему розмовляти я досі хвилююсь, ми не можемо. Тому що те, що розповіла вона, те, що пережили люди насправді, не дай Боже, щоб повторилося. Учасників зустрічі запросили до шкільного музею «Бухенвальдський набат». Він працює в школі вже декілька десятків років. Ми збираємо цих людей, спогади, вони діляться між собою спогадами, вони згадують все, вони радіють тому, що вони ще залишилися в живих. До цього музею ми водимо дітей, але не дуже часто, тому що, ви розумієте, це такий музей тяжкувати для сприйняття. Я знаю спогадів бабусі, мій дід дійшов до Берліна, він був в Рейхстагу, також моїх бабусь двоюрідних, трьох, їх відправили до Німеччини на працю. Тому для моєї сім'ї тема німецької окупації дуже тяжка, і я намагаюся відвідати дані заходи як пам'ять про мою сім'ю. Остання хвиля арештів до таборів почалась у 1942-му і тривала до 1945-го. Цей період супроводжувався посиленим переслідуванням радянських військовополонених. Тоді в таборах перебували від 2,5 до 3 мільйонів в'язнів. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські спортсмени передали нове спортивне обладнання Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Мрія». Що саме отримали вихованці закладу, дивіться далі. Діти з інвалідністю та їхні сім'ї нещодавно стали глядачами міжнародного турніру з боксу, який відбувся в Миколаєві. Саме на кошти, вилучені з продажу квитків на змагання, для центру реабілітації і придбали нову бігову доріжку. Займатися на тренажері зможуть майже 250 дітлахів з різними нозологіями. Діти отримали соціальний досвід спілкування на такому міжнародному турнірі для дітей і для сімей діток з інвалідністю. Це було дуже цікаво. І ті, хто займався організацією цього міжнародного конкурсу, подарували нам такий, зробили нам такий цінний подарунок – це бігову доріжку, яка дасть можливість нашим діткам, особливо тим дітям, які з руховими порушеннями, подолати ці рухові порушення і бути більш самостійними в житті. 17-річна Агнеса Цуканова займається в Центрі соціальної реабілітації з 2 років. В програмі реабілітації і тренування на біговій доріжці. Дівчина каже, разом з іншими заняттями це допомогло їй покращити її фізичний стан і навіть стати майстром спорту з плавання. У нас дуже велика дружна команда, тому вирішила займатися. Спочатку були пробні змагання, на яких у мене була перша золота медаль. Я дуже зраділа цьому. Перша золота медаль, де я дуже обрадувалася тому. На майбутнє олімпіада, звичайно, на міжнародні хочу. Та останнім часом тренування стало неможливо, адже стара бігова доріжка вже вийшла з ладу. Тоді одна із співробітниць центру і звернулась до спортсменів з проханням допомогти. Так і виникла ідея зробити турнір з боксу благодійним. Уже планувалася їм допомога, але так класно вийшло. Уже планувалася їм допомога, але так класно вийшло, що турнір, який у нас був забитий вже в календар всеукраїнських, він міжнародний, і провести його під егідою благодійним. Так і прийшли до цього, було прохання, був турнір, і все в одному реалізувалося. Дуже правильно, шляхетно з боку спортсменів, хоча у них теж є свої проблеми в спорті. Нестача спортивних тренажерів, нестача амуніції і так далі. Але в той же час хлопці прийняли таке соціально важливе рішення і для міста, і для них як організаторів і спортсменів.
и города, и непосредственно для них, как организаторов и спортсменов. Вартість придбаного тренажеру – 35 тисяч 500 гривень. Решту коштів від продажу білетів на турнір з боксу, а це ще близько 5 тисяч гривень, організатори витратять на придбання спортивного інвентаря для Центру реабілітації «Мрія». Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.